7 спалень, 3 душових кабіни, санвузли, 6 пральносушильних машин та кухня облаштовані у новому шелтері для переселенців, який сьогодні відкрили у Запоріжжі. Тут одночасно можуть проживати 40 людей, каже його адміністраторка Ганна Нестеренко. У нас є двоярусні та одноярусні ліжка. Наприклад, в цій кімнаті ми зможемо розмістити сім'ю з 3 людей. Проживання у прихистку для переселенців безоплатне, каже Ганна Нестеренко. Ми зможемо допомогти всім тим, хто до нас буде звертатися і потребувати допомоги в житлі. Взагалі всі люди з України, які будуть потребувати в житлі, ми будемо розміщати. За словами президентки громадської організації захисту жінок України Любові Кіншевської, приміщення під шелтер надала в оренду міська рада за 1 гривню на рік. Раніше тут було рекламне агентство, яке зачинилося. Його розташування ви самі бачите. Проситься, щоб сюди поселились люди похилого віку. Немає ступенек. Я являюсь координатором громадської спілки Асоціації шелтерів Запоріжжя. І всі шелтери у нас мають потребу, тобто мають людей похилого віку. А шелтери знаходяться, які на 2-му поверсі. У нас на Соборній 180А, на 5-му поверсі. Тому людям похилого віку дуже складно підніматися на такі поверхи. Ремонт у приміщенні, за словами Ганни Нестеренко, зробила міжнародна організація з міграції. Меблі надали благодійні фонди та волонтерські організації Запоріжжя. Було приміщення, яке стояло без ремонту, мабуть, останні десь років 10-15, воно було занедбано. Ну і ми зробили ремонт тут повністю капітально, що включало в себе заміну вікон, те, що ви бачите навколо, заміна проводки, заміна труб, облаштування санвузлів, душових кімнат, загальної кухні за кошти Європейського Союзу. Зверталась до нас адміністрація Пологовського району з просьбою розселення. Так, вже ми, як тільки в нас з'явиться холодильник, це перше, що нам дуже потрібно, ми зможемо тут хоч завтра вже розмістити людей. Стільки, скільки людина буде потребувати в житлі, стільки вони зможуть тут знаходитись. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.